О, наш Небесний Таточку, ми дякуємо Тобі за те, що у всіх наших вогнях Ти поруч з нами. Ми дякуємо за те, що все, що ворог хотів зробити нам на зло, Ти обертаєш на добро. Ми дякуємо за те, що під час найбільшого вогню і полум'я в нашому житті Ти поруч, і ми виходимо цілими і неушкодженими. Ми дякуємо Тобі за те, що у вогні історії нашої країни Ти з нами поруч, і це бачить увесь світ. Ми дякуємо Тобі за те, що як би нам тяжко не було, як би не було боляче в цих болях, в цих труднощах, з нами завжди Ти. Для Тебе, дорогоцінна, кожна наша сльозинка, кожен наш подих, кожне найменше прохання, вони такі цінні для Тебе, Боже. Дякуємо за те, що Ти так сильно нас любиш. Ми дякуємо за те, що Ти помер за нас на хресті. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поруч завжди. Так було, так є. І так буде у все наше життя. Дякуємо Тобі, наш неймовірний Бог. Давайте прославимо гучно нашого Господа. Дякуємо, група прославлення. Дякуємо. Можна сідати, можна займати свої місця. Доброго дня, дорога церква. Я хотів би вас відразу привітати з хорошими новинами. Хто знає, що сьогодні за свято? Перший день зими. Ми дожили до цього дня. Слава Богу, поаплодуйте Господу. Якщо чесно, події останніх днів були такими, що я думав, Господи, якщо я доживу до 1 грудня, я проживу щасливо все своє життя до 90 років. Так і сталося. Тому, друзі, я впевнений, що всі ми разом з Господом проживемо щасливе життя, тому що у всіх вогнях з нами поруч Господь. І хто знає, який місяць в нашій церкві, вірніше, як називається місяць грудень в нашій церкві, хто може сказати? І я вам дякую. Це місяць подяки, і я щиро вам вдячний. Дякую тим, хто відповів, дякую тим, хто подумав і промовчав. Я дякую вам. Це місяць подяки. І в листопаді у Америці є таке свято День подяки. У Канаді воно в жовтні, в Україні воно у вересні. І знаєте, що може бути краще Дня подяки? Два дні подяки, правильно, пастор. А що може бути краще двох днів подяки? Ну, ти дуже швидко дійшов до цієї цифри. Я хотів, знаєш, трішки тиждень подяки, а краще тижня місяць, а краще місяця рік, а краще року. Увага на екран, хтось вже це сказав. Назва моєї проповіді – «Життя подяки». Поаплодуйте Господу! І сьогодні я буду говорити про життя подяки. І ви знаєте, ми часто молимося про волю Бога в нашому житті. І хтось вважає, що воля Бога – це стати відомим юристом, бізнесменом, співаком. Хтось знаходить волю Бога в тому, щоб служити в церкві як диякон чи пастор. І це все воля Бога на ваше життя, це ваші особисті відкриття від Бога. Але є одна воля Бога, яка стосується усіх відразу. От уявіть, спільна воля Бога на кожного, хто знаходиться в цій залі. Знаєте, що це за воля Бога? Давайте звернемося до Біблії. Солунян, 5 розділ, 18 вірш. Написано: «За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Вау, задумався я. Тобто виходить, що коли я не дякую, я виходжу з Божої волі. А я в своєму християнському житті намагаюся цього не робити, бо я розумію, що коли я виходжу з Божої волі, мене чатують небезпека і проблеми. І я проаналізував, що найтяжче в житті мені було тоді, коли я не був вдячний. Найтяжчий, найскладніший такий, знаєте, мерзенний період мого життя був тоді, коли я не дякував, коли я постійно чогось хотів, але не був вдячний за те, що я маю. Тому що коли ми не вдячні, кожного дня, виходить, ми виходимо цього дня з волі Божої. Гарний приклад цьому ізраїльський народ. Пам'ятаєте, що Бог зробив для ізраїльтян? Скільки кар було звершено в Єгипті? Ізраїльський народ вийшов з рабства. Господь в пустелі їх одягав. Одяг не зношувався. Уявляєте, ти купуєш кросівки і ходиш в них. Вони жили довго, по 130 років. Зараз би всі бренди обанкротились би, якби такий одяг у віруючих людей був. Манна небесна. Було що пити. Господь зі скелі воду давав. Але що робили ізраїльтяни? Вони роптали, а українською мовою, я не те, щоби знав, я загуглив, ремствували. І як результат, найдовша у світі екскурсія пустелею пішки.
40 років вони ходили, в той час, як реальна відстань була не така і велика. Від Єгипту до землі обетованої можна було пішки дійти буквально за декілька тижнів. 40 років їх по пустелі водив не Моїсей. Їх по пустелі водила їх невдячність. І, можливо, зараз в цій залі є люди, у яких земля обетована, вона вже ось, вона вже поруч. Можливо, відповідь від Господа, вона вже готова, і Господь вже чекає, коли її дати. Але з кожним новим днем невдячності ми самі відштовхуємо від себе цю відповідь. Тому що воля Божа – це подяка. І я розумію, що ми зараз живемо в непростий період. Ви мені можете сказати, зараз війна, вибухи, обстріли. І це так. Але повірте, в будь-який період можна знайти, в будь-якому періоді можна знайти, за що можна дякувати Господа. А якщо ні, а якщо ви думаєте, що зараз ситуація така, що взагалі немає за що, я вам скажу, є одна причина, яка завжди працює. Завжди можна дякувати Господу за самого Господа. Тому що Він добрий повсякчас. Хто погоджується, скаже амінь. Дякую. Я виділив три дії, які можуть допомогти нам жити життям подяки, життям вдячності повсякчас. І найперше називається так – помічай звичайні речі. З самого ранку і до самого вечора нас оточує безліч прекрасних речей, які часто ми не помічаємо. Ми прокидаємося вранці, і ми маємо ноги, руки, нам є на що на себе одягнути, у нас є їжа на столі, у нас є друзі, є батьки, якщо батьки живі, це взагалі, слава Богу, ми приходимо в церкву, тепла зала, поруч сидять друзі. Повернись до сусіда наліво, направо, ліворуч, праворуч, подивись, ну класна ж людина, ну хороша ж людина. Воздай Господу оплески за свого сусіда. Ну якось слабенько ви Господу аплодуйте за сусідів, поаплодуйте нормально за братів і сестер. О, Влад, видно, що ти дуже пастора Андрія і Женю любиш. Друзі, ми маємо так багато прекрасних речей, які дуже часто не помічаємо. І все, що від нас вимагається, це просто поставити за ціль, помічати звичайні, здається, на перший погляд, банальні речі. Увага! Для віруючого звичайні речі незвичайні. Для віруючого звичайні речі стають незвичайними речами. Вдячність починається тоді, коли ми починаємо помічати, здається, на перший погляд, те, що нас завжди оточувало. І ми думаємо, ну клас, це, здається, завжди було. Але повірте, про дещо ми мріяли, про дещо ми молилися, потім це отримали, пішли далі і вже забули про те, що це у нас є. І сприймаємо це як факт. Але якщо ми будемо за звичайні речі кожного ранку дякувати Богу, ми зможемо жити кожен день життям вдячності. Як це робити? Як помічати ці речі? Я для себе зрозумів, що найпростіше – це просто відійти в бік, отак трішки відійти, і подивитися на все, що я маю. Тому що я живу в атмосфері, в кон'юнктурі того, що мене оточує, я звик, що це все є. Але якщо я трішечки відходжу в бік, я дивлюсь і думаю, вау, клас, мене зараз знімають на камеру, це ж прекрасно. Могли би просто на айфон знімати мою проповідь. Але хороша камера, професійна, з шнурочками, відразу передається в космос, в спутник, потім летить на екрани, і мене бачать онлайн. Я дякую за те, що ви дивитесь мене онлайн, поаплодуйте тим людям. Банальна річ, здається, але ж це ж прикольно. Мене ж могли і не знімати, розумієте? І якщо так подумати, таких, от пастор Андрій посміхається, каже, прикольний жарт, пастор Саша сказав. Приємно, дякую, пастор, ти міг і не посміхатися. Пастор Андрій п'є мою воду. Ну, благослови тебе, Господь. Отож, друзі, треба просто відійти в бік і трішки переоцінити все, що ми маємо. Запам'ятайте, ти мрієш про щось краще. А хтось мріє жити життям, яким живеш ти прямо зараз. Наше життя – це плід мрії для когось. Ми просто так не сприймаємо це. Все, що ми маємо, хтось бачить збоку і думає, ну, якби мені хоча б трішки того, що він має. А ми це маючи думаємо, да, класно, звісно, але хочеться ще більше. Помічайте ці прості речі. А для цього інколи можна поставити собі запитання, що я мав раніше? Усвідомте, що ви маєте зараз і що ви мали колись. Я про себе скажу. Я за час навчання в школі змінив 6 шкіл. Хтось більше змінив, ніж я, поки навчався в школі? А 6 хтось змінив? А 5? 5. Давид, ну, не дарма я тебе так люблю. Ти розумієш мої проблеми і труднощі. Розумієте, 6 шкіл. 6-та... Школа була вже в Києві, але у 6 клас я ходив у селі. І це село було не Гатне і не Крюківщина. Я нещодавно вів концерт співведучою зі Львова, і вона не знала, як правильно вимовляються ці населені пункти. Вона виходить на сцену, а там мешканці Вишневого, Крюківщини, і вона виходить і каже, «Вітаю вас, Вишневе! Вітаю вас, Крюківщина! Привіт, боярка!» Я стою і ловлю відчуття, яке я вже зараз знаю, дякуючи підліткам, як називається, крінж.
Тоді я просто відчував іспанський сором. Так називали це відчуття в 90-х. Боярка. Тож це була не Боярка і не Крюківщина. І не Гатне, і не Свято-Петрівське. Це було село за 120 кілометрів від Києва. І ви можете сказати, ну там же люди живуть теж? Та, живуть. Але проблема була в тому, що в цьому селі школи не було. А я був в 6 класі. Ви можете сказати, ну десь же школа поруч була? Була. В сусідньому селі. Але проблемка така невеличка. Була в тому, що це сусіднє село було 6 кілометрів від мого. І ви можете сказати, ну так їздять же ж діти в школу якось. Ну добираються? Так. Але ще така малесенька проблемка була в тому, що автобусів і машин не було. Треба було йти пішки. Кожного дня. В 6 класі 6 кілометрів. І ви знаєте, коли взимку, хто навчався в школі? Підніміть. Ладно, не будемо. То може хтось ніяково себе відчує. Ви знаєте, що взимку, коли прокидаєшся в школу, на дворі темно. І у тебе одне питання до батьків, чого мене вночі розбудили? А коли тобі 6 кілометрів іти, то ти взагалі прокидаєшся о 4 ранку. І я, як зараз пам'ятаю, хуртелиця, сніг, в обличчя ліпить тобі, очі продерти неможливо. А 60% шляху до школи проходило через ліс. Реально сосновий, густий, жорсткий такий ліс. І знаєте, з ким я ходив тоді в школу парубок 12 років? З мамою. Чесно, я і зараз би попросив маму мене провести, якби я тим лісом ішов. Тому що це було реально жорстко. І я зараз дивлюся на те, як я живу сьогодні, то для мене будь-яка найтака, здається, умова незручніша, вона краще і зручніша, ніж те, що я мав колись. От зараз у дітей, підлітки, діти, у вас є айфони з музикою. Єдиний музичний пристрій тоді у мене в селі – це була коза, яка мекала, коли була голодна. Ну, а у вас, пам'ятаєте, не будемо безкоштовну рекламу робити, правильно, хай платять. Тож, друзі, просто усвідомте, що ви мали колись і що ви маєте зараз. А туалет? Знаєте, що найстрашніше вночі в селі? Це коли ти вночі захотів туалет. Тому що ти прокидаєшся, на дворі мінус 20, все в снігу. Ти прокидаєшся, одягаєш підштаники, штани, надштаники, футболку, рубашку, фуфайку, кожух. Виходиш на двір, йдеш по снігу, доходиш до туалета, бо туалет на дворі. Йдеш назад. Заходиш до хати, знімаєш фуфайку, кожух, сорочку, футболку, надштаники, штани, підштаники. Лягаєш в кровать. І тільки почав засинати, як знову захотілося туалет. І так можна було до ранку. І я вам чесно скажу, зараз мої умови, які б вони не були, вони ідеальні. Дехто каже, що ми зараз живемо в складний час. І це так, війна. Але, друзі, проаналізуйте. Бідніша людина зараз, вона живе краще, ніж будь-який король 300 років тому. Раніше вельможі милися раз в тиждень. Дівчинка каже, то не може такого бути. Правда, сонечко? Вони ходили, бруд налипав, а потім вони підходили до стіни, били рукою, і бруд обсипався. Ну, це правда. Ви знаєте, зараз дівчат називають принцеси. Кажемо, ти принцеса моя. Так от, раніше принцеси мали спеціальну шкатулочку, в якій знаходився спеціальний пінцетик. Знаєте, для чого? Щоб ловити на собі бліх і вшив. Реально, тому що вони не так часто милися, і це правда, загугліть. Зараз у дівчат, вибачте, хайлайтери, консілери, а тоді пінцети для бліг. І ви думаєте, що ми живемо в складний час, в складний період? Зараз, закохані, як ви листуєтеся? Ви посилаєте повідомлення в Телеграмі. Раніше закоханий брав і посилав повідомлення голубом. Ви розумієте, голубом. І ця зморена пташка летить, летить, летить. І на 24-й день вирішує, що їй пора в теплі краї. І все, повідомлення не доправлено. А я зараз інколи під час блекаута, у мене там довго завантажується повідомлення, я вже психувати починаю. Раніше голуб міг 3 місяці летіти, і якщо доживе до цього часу, щось передати. Розумієте, дехто каже, що живемо в країні, де війна, так тяжко. І це правда, війна і тяжко. Я не применшую наших страждань, але є країни, де зараз християн вбивають, де за Біблію тебе можуть посадити, і це прямо зараз відбувається. Тому, друзі, якщо просто відійти в сторону і подивитися на час, в якому ми живемо. Ви знаєте, що пеніцилін – це такий інгредієнт, якщо можна так сказати, для ліків, які лікують від багатьох хвороб, винайшли Олександр Флемінг, мій тезка, мені приємно, менше, ніж 100 років тому. До цього від найменшої зараз хвороби люди помирали 200 років тому. Дожити до 35, як я, це вже було геройство.
Я вже б на пенсію виходив тоді. Я вже готувався би померти. Я вже писав би заповіт і свій автомобіль переписував би. На Дімон Цвілюка. Не знаю. Дім, ну хотів тебе якось порадувати. Ви розумієте? А зараз ми живемо довго порівняно з тим, як раніше жили. Оцініть це все. Просто відійдіть в сторону і подивіться, як все класно. Друзі, я вам чесно скажу. Не можна стати щасливим, якщо ти невдячний. Дуже тяжко уявити життя, коли ти прокинувся. Такий, ні, ну робота, ні, нема за що тут дякувати. Служіння, боже, як я втомився. Згадую слова пастора Колі. Класно бути пастором, якби не ті люди. Нічого, перетерплю, іду далі. Значить, там ще щось, ну вже і це нема за що тут дякувати. Неможливо уявити людину, яка щаслива при цьому. Але в той же час, якщо я прокидаюся і думаю, вау, а я ж міг не прокинутись. Міг тромб вночі обірватися, що завгодно могло бути. У мене є руки, ноги, а вибачте, в когось зараз під час війни. Ну, ви знаєте, які ситуації трапляються? У мене є одяг, у мене є живі батьки. Це вже благословіння. Просто я банальні речі говорю, але усвідомте, якщо у вас це є. У мене є друзі, які мене люблять, з якими я можу піти поспілкуватися. У мене є спасіння, я не йду в пекло. Ми так звикли до нашого спасіння. Але повірте, життя 100 років, якби воно було, порівняно з пеклом, це секунда, це мить. Наше ім'я записано в книзі життя. Я не йду в пекло, я буду завжди в раю з Господом. Та вау! Ну ви розумієте, про що я? І це банальні, звичайні речі. Це, здається, банальні, звичайні речі. Дякую, пастор Андрій, що продовжує сміятися з моєї експресії на цій сцені. Отож, висновок. Висновок. Помічай звичайні речі, і це зробить тебе щасливим. Ідемо далі. Пункт номер 2. Він буде відрізнятися від попереднього, хоча, можливо, на перший погляд буде чимось схожим для вас. Цінуй досягнення і можливості, які маєш. Зараз я говорю про те, що ми вже досягли на сьогоднішній день. Чому я про це говорю? Тому що я особисто постійно прагну кудись. Я постійно кудись лечу, спішу. І для мене інколи результат стає важливіше за сам процес. Але моє життя – це процес. Адже коли я отримую результат, я знаходжу нові цілі і нову мету. І нещодавно Бог мені сказав, він каже, Саш, от ти молишся за щось, і через 10 років у тебе це все буде. Але через 10 років ти будеш старшим на 10 років. Твоя дружина, вибач мене, буде старшою на 10 років. Батьки твої, які вже зараз не молоді, вони ще постаршують на 10 років. І ти будеш це все мати. Але коли ти будеш там, не факт, що ти будеш відчувати те щастя, яке ти уявляєш зараз, що ти будеш відчувати тоді. І Бог мені відкрив, він каже, для кожного етапу життя достатньо своєї подяки за все, що ти вже досяг, за те, яким ти вже став, за те, як ти вже просунувся у досконалості свого особистого я. Достатньо сьогодні всього цього для того, щоб дякувати. І я зрозумів, я буду жити краще, я буду мати більше, я буду досконаліший, але ніколи при цьому всьому я не стану вдячніший, ніж я вдячний зараз. Ніколи. Тому що тільки зараз, прямо зараз, коли ви сидите в цій залі, ви можете зрозуміти, вдячні ви чи ні. Якщо вдячні, ви будете вдячні завжди. Якщо ні, так буде завжди. Ви знаєте, що у Штатах найбільша кількість самогубств, одна з найбільших кількості самогубств, серед мільйонерів. Ви знаєте історії про великих зірок шоу-бізнесу, акторів, я не буду їх називати, фронтменів відомих гуртів, які вкоротили собі віку. І тоді виникає питання, якщо слава, статус, вплив, відомість, гроші можуть зробити людину вдячною, то чому існують подібні прецеденти? Тому що це все воно не робить ні щасливим, ні вдячним. Вдячність, вона йде зсередини. І я нещодавно, до речі, переглядав фотки 5-літньої давнини і побачив себе худим. Я поясню. Я зараз 100 кіло. Як я називаю себе солодкий центнер. Тоді я був 85. Я знаходжу цю фотку і кажу, Лен, дружині, кажу, Лен, дивись, я такий гарний тут, треба знову почати худнути. А Лена дивиться на фотку і каже, Саш, ти там гарний, тому що ти там молодий. Це було 5 років тому. А я якби не подумав про те, що пора уже кремом від морщин користуватися. А Бог мені вже давно натякав на це. І я а ви знаєте, до чого я веду? Що тоді, коли я цю фотку робив, я не був вдячний за ті результати, які я маю. Мені хотілося ще більше схуднути, біцепси накачати, 18 кубіків донизу наростити. Я не був щасливий. І ви ж знаєте цей прикол, що ніде люди не подобаються собі більше, ніж на старих фотках. Ну, тому що
в моменті тобі здається, Боже, мені ще є куди прагнути. Але насправді, насправді, просто дякую за те, що ти вже маєш як досягнення в служінні, на роботі. От ви чогось досягли в служінні, ви диякон. Дякуйте, це прекрасне місце для служіння. На роботі ви працюєте, дякуйте, тому що хтось не працює, ви вже умнічки. Ви вже знаєте 7 слів англійської мови, дякуйте. Це на 7 слів більше, ніж знає хтось. Розумієте? Ви просто дякуйте за те, що ви вже маєте. І тепер головне відкриття. Коли ми вдячні за те, за ті результати, які в нас є, ми зможемо отримати більше. Історія про 5 хлібів і 2 рибки з Ісусом і народом, пам'ятаєте? Весь день люди були біля Христа, вони зголодніли, їжі не було. І, увага, Івана, 5 розділ, з 4 по 13 вірш. Буду читати швидко, ви цю історію знаєте. Тоді Ісус, підійнявши очі, побачив, що великий натовп піде до нього і каже Филипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Я вам казав, буду швидко читати. Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Филип: «На 200 динарів хліба буде недостатньо, щоб кожен хоч трошки одержав». І тут увага. Каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Тут є один хлопець, який має 5 ячмінних хлібів та 2 рибки». Але дивіться, що виділено. «Але що це?» Каже Андрій. «Ну що це на таку кількість людей?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей. Було тут багато трави. Тож посідали люди числом 1005. Тоді Ісус узяв хлібини і далі, воздавши Богові подяку, розділив між тими, хто сиділи навколо. Так само він і рибу розділив кожному, хто скільки хотів. Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Зберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали і наповнили 12 кошиків шматками з 5 ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли». Друзі, подивіться на... Можна попередній слайд? На реакцію Андрія. Насправді, хліба і рибок було однаково. І тоді, коли їх побачив Андрій, і тоді, коли їх побачив Ісус. Але яка різна реакція? Дуже часто в нашому житті ми запитуємо себе і Бога: «А що це? Ну що це те, що я маю для твоєї мрії, Боже, яку ти дав мені? Боже, ти дав мені таке класне покликання. Але що це те, що я зараз вже досяг для того, щоб до цього покликання дійти? Боже, ти показав мене в майбутньому. Але що тих талантів, які ти мені дав? Боже, ти кажеш мені відкрити якусь справу чи почати інвестувати. Але що тієї зарплатні? Боже, ти кажеш мені почати щось робити. Але що тих передумов чи причин для цього?» Ми часто кажемо, дивлячись на те, що ми вже досягли, на ті ресурси, таланти, досвід, життя, яке ми прожили, з позиції Андрія: «Боже, ну що це? Ну що це? Та ні, закопаю той талант і не примножу». Але дивіться, що зробив Ісус, будь ласка, наступний слайд. Він взяв ті самі 5 хлібів і 2 рибки, те саме, і подякував Богу за це, а потім розділив, тобто почав використовувати. І що відбулося? Відбулося диво. І, можливо, для когось зараз це буде відкриття. Оте, про що ти говориш, ну що це в моєму житті? Воно може нагодувати 5000 людей, і це окрім жінок і дітей написано. Воно може змінити історію цілої країни. Воно може вплинути на всю церкву. Воно може покаяти мільйони людей. Оце твоє що це? То, що ти думаєш, Боже, ну це ж взагалі нічого. Он той вже пастир, той вже машину купив, а та вже блогером стала, коуч, нутриціологія. А я що, Боже, ну що це в мене? В тебе те, що Бог може примножити і використати. Амінь? Тому не дивіться з позиції, що це. Дивіться з позиції подяки. Якщо ти хочеш отримати своє диво, цінуй те, що маєш зараз. Подяка може створити диво і відкриває двері до нових благословінь. Тому що коли я невдячний тому шляху, який вже пройшов, тим досягненням, а ви всі умнічки, ви класні, ви віруючі, це вже досягнення. Ви обрали праведний шлях, тісні ворота. Амінь, ви умнічки, я ще раз до всіх звертаюсь. Ви розумієте? Коли я не помічаю того, що я вже маю, я не знаю, як це використати в майбутньому. Пастор Андрю, ну, what you смієшся to me? Отож, часто ми думаємо, що подяка – останній етап отримання результату. Тобто, мені дали, я подякував. А насправді, подяка – це перший етап. І нехай це буде для вас на подумати. Висновок. Цінуй свої досягнення та можливості зараз, і ти зможеш отримати більше. І останній пункт. Я дуже щасливо і весело розповідаю про те, що ми вже маємо зараз, про те, як ми можемо це цінувати, радіти стосовно цього. Але, можливо, в цій залі є люди, які переживають особливо тяжкий період, і їм особливо тяжко.
І цей пункт для нас із вами. Називається він так. Залишайся вдячним навіть тоді, коли здається, що дякувати взагалі немає за що. Тому що подяка – це рішення, це вибір. І справжня подяка починається саме тоді, коли дякувати абсолютно не хочеться. Якщо я зараз підійду до когось із вас і дам 5 тисяч доларів, мені не буде треба примушувати вас бути вдячними. Ви будете казати «Дякую, оце красавчик пастир!» Але тяжко бути вдячним, коли, здається, немає причин. Інколи те, що нам здається проблемою або поразкою, є для нас кращим рішенням Бога. І декілька моментів, які допоможуть нам, і ми будемо переходити до молитви. Коли не розумієш, за що можна дякувати, перше, що можна робити, прославляти Бога ще до того, як Він щось для мене зробить. Можна відкрити перше місце з Біблії, і друге, там відразу два, це Филип'ян 4.4 і 4.6. Дивіться, це написав апостол Павло. Він тоді сидів у в'язниці. Тодішні в'язниці відрізнялися від сучасних. Там була повна антисанітарія, жахлива їжа, віруси, хвороби. Перед цим його побили. І він знаходився у в'язниці із силою. Ні, не з цією силою, а так звали його друга – Сила. І їх побили просто до крові, до напівсмерті. Вони опинилися у в'язниці. І в в'язниці апостол Павло пише, «Радійте завжди в Господі». І ще раз кажу, «Радійте? Серйозно, апостол Павло?» Тобто він тут не звинувачує Бога, а каже «Радійте?» А далі відповідь, як же радіти? Буквально через два вірша написано, «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». В діях написано, що коли Павло, апостол Павло, писав ці рядки, вони знаходились у в'язниці і славили Господа. Пам'ятаєте, вони так сильно славили Господа, що інші в'язні почули. І тоді у мене запитання до вас. Павло сидів у в'язниці. Які у нього були причини дякувати Богу? Назвіть хоча б одну. Живий. Але невідомо було, чим би це все закінчилось. Це ми знаємо в Біблії фінал цієї історії. А вони тоді не знали. Вони переживали так само, як і ми зараз переживаємо. Можливо, якби ми побачили фінал нашого життя, ми б теж менше переживали, але ми його не знаємо. Він сидить у в'язниці, побитий до смерті. І каже, нічим не журіться, але в усьому з молитвою та благанням подякую, висловлюйте прохання перед Богом. І тепер, не дарма ви це сказали, він просто прославляв Бога, не знаючи, що буде потім. А потім, написано в діях, стався землетрус. Чи знав він, що станеться землетрус? Навряд. Але землетрус стався так, що двері в'язниці відчинилися. І я уявляю реакцію апостола Павла і Сили. Вони моляться, вже майже там побили їх до смерті перед в'язницею. Опинились вони у в'язниці. Там жахливі умови. І тут вони намагаються з усіх сил прославити Бога за все, що є, сказати, Боже, але я вірю, що ти добрий. Я славлю тебе. І тут починається землетрус. І уявіть реакцію. Не вбили до в'язниці, не вбили в в'язниці, так зараз нас знищить землетрус. Але землетрус був відповіддю Бога на їх молитву. І, можливо, зараз у вашому житті відбувається справжній землетрус. Можливо, дійшовши до цього дня, ви привчили себе дякувати Богу навіть тоді, коли не хочеться. І славити Бога тоді, коли причин немає. І ви славите Його і кажете, Боже, я все одно в Тебе вірю. Я все одно знаю, що Ти добрий. Я все одно вірю в Твою любов. І ви славите. І тут починається землетрус. Стає ще гірше, стає щось незрозуміле, що бентежить, лякає. Але сприйміть зараз цей землетрус як відповідь від Бога на вашу молитву. Двері в'язниці відчиняться, і ви вийдете на свободу. І наша країна, можливо, вона зараз переживає справжній землетрус, але це перед тим, як двері відчиняться, і ми вийдемо усі на свободу. Тому, друзі, апостоли прославляли Бога просто так. Вони, я впевнений, не славили Бога, мовляв, «Боже, славлю Тебе, і хай буде землетрус!» Ні, вони славили Його просто так. А Бог дав після цього свою відповідь, навіть яку вони не очікували. Але якщо ви, можливо, зараз сидите в цій залі і думаєте, що та віри моєї не вистачає, щоб відповідь прийде. Війна в країні, у рідних, близьких хтось загинув на фронті.
є реальні проблеми і труднощі. Ну, яка віра в те, як це можна вирішити? Що тут, який вихід? То друге, що може допомогти. Потрібно дякувати Богу просто за самого Бога, знаючи, що Він все одно добрий до мене. Можна цей слайд показати? Коли не розумієш, за що можна дякувати, дякувати Богу за самого Бога, знаючи, що Він все одно добрий. Нічого доброго у в'язниці не було, але вони прославили Бога за те, ким Він був. Ви можете перебувати зараз у складних обставинах, але знайте, Бог все одно добрий до вас. Він поруч. Єремії 29:11 написано: «Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією». Ми зараз можемо подумати, що те, в чому ми знаходимося, це дійсно тяжко. І от якби було по-інакшому, якби було по-інакшому, мені було би краще. Ось отут воно було би краще. Але питання, звідки ви знаєте, що ось це краще, яке ви уявляєте, насправді краще для вас? Тільки Бог знає наміри, які має щодо нас. Я розкажу останній приклад, і ми будемо молитися. В певний час тому ми з дружиною, ми з дружиною завагітніли. І ми дуже були щасливі. Ну, це первісток. Ми пораділи, розказали батькам, всіх сповістили, вся сім'я була максимально щаслива. І, здається, на третій тиждень вагітності, коли Ліна пішла до лікаря, їй сказали, що плід знаходиться поза маткою, і це позаматкова вагітність. Нас це налякало, збентежило, але я продовжував вірити. Ну, я віруючий. Ох, як я сильно вірю в силу Бога, повірте мені. Я не такий, що здається. І ми продовжили вірити, що Бог вирішить це питання, бо інакшому бути не може. Лена і я, ми з дитинства віруючі. Боже, як так? Через певний час ми поїхали на виїзд у Фавор. Це був виїзд служителів. І під час одного з вечірніх служінь у Лени почалася кровотеча. Вона пішла в номер, слава Богу, за сестру Надю Меланчук. Вона тоді була, вона лікар. Вона сказала, які ліки купити. Я сів в машину, полетів, це вже було так ввечері. Полетів в Радомишль, в лікарню, купив ліки, привіз. Лені зробили уколи, їй стало легше. І поки вона відпочивала, я пішов на служіння. Ну, я зрозумів, що без Бога тут не витягнеш в цій ситуації себе. І на служінні, прославляючи Бога, Бог звернув мою увагу на годинник. Там, можливо, і зараз над входом висить круглий такий зі стрілками годинник. І на годиннику було 7:30 вечора. І я відчув, що Бог мені проговорює. Каже, завтра в цей час все буде добре. Твоє питання буде вирішено завтра в цей час. І я схопився, думаю, Боже, дякую тобі. Я схопився за цю відповідь, за це відкриття з вірою, що Бог вирішить все так, як треба. На ранок ми сіли в машину, поїхали до Києва. Я тоді працював на радіо, і в мене якраз був ефір. З зірками, з гостями, інтерв'ю. Ну, відмінити це неможливо. Але Лені треба було в лікарню перевіритися. Слава Богу за маму, Лена з мамою пішла в лікарню, а я вирішив, щойно ефір закінчиться, відразу прилетіти до неї. Ну, тому що нас ще в університеті вчили, коли ти переходиш за порог студії, твоє життя залишається там. Ну, і як? І я вірив, що, ну, у мене відчуття, зараз би я так не зробив, чесно. Зараз би я би сказав, ведіть свої ефіри самі. Але тоді я пішов на ефір, Лена поїхала в лікарню, і я, як зараз пам'ятаю, прийшов якийсь гість, я веду, жартую, щось запитую, і в цю мить телефонує Лена і говорить мені, що наша дитина померла. Плід завмер, потрібно операцію робити. І, ну, в мене все всередині впало. Я не знав, що говорити, що думати. Я сказав співведучій, добре, що була співведуча. Я кажу, доводь ефір сама, я не можу. Я сів в машину, їду до лікарні і молюся, як можу. Кричу до Бога. Кажу, Боже, ти зцілював, ти воскрешав мертвих. Я знаю, що ти можеш навіть мертвого воскресити, Боже. Але, Боже, я знаю, що я можу випросити. Я відчував, що я можу випросити щось. Але кажу, Боже, ну нехай буде так, як треба. Я не знаю, що краще для мене. Я не знаю, Боже. Я приїжджаю, Лену кладуть на операцію. Слава Богу, операція проходить успішно. Плід видаляють. Я дивлюсь на годинник і бачу 7:30 вечора.
рівно добу тому Бог сказав, що в цей час Він все вирішить і все буде добре. І скажіть мені, будь ласка, в ту мить, чи були у мене причини дякувати Богу? Хоч одна. Чи була у мене хоч одна причина сказати «Та, амінь»? Чи була причина вірити, що Бог щось змінить? Що можна змінити тут? Але знаєте, що ми зробили з дружиною? У неї свої стосунки в цей час були з Богом, а Бог їй давав своє утішення. Ми вирішили просто дякувати. Просто тому, що Бог добрий. Дякувати, тому що написано, тільки Він має, знає наміри, які має щодо мене. І ці наміри не на зло, а на користь, на добро. Ми вирішили вірити, що значить так краще і нам, і нашій дитині, яку ми так хотіли, нашому первістку. Ну, значить так краще, бо я вірю в доброго Бога, який колись помер за мене на хресті. Тому якщо можливо, вам здається, що дякувати фактично немає за що, повірте, Бог все одно добрий, і Він знає, як цю ситуацію обернути на користь. Коли ми прийняли рішення бути вдячними, пройшов страх, пройшла паніка, пройшла біль, прийшов Божий мир. І висновок з третього пункту такий. Залишаючись вдячним, навіть коли тяжко, ти отримуєш Божий мир. Зараз перед нами буде причастя. Ми будемо приймати його за допомогою символів, які символізують життя Христа, що Він віддав за нас. Це хліб та вино, виноградний сік. І я б хотів, щоб коли це причастя буде в наших руках, ми поміркували про все, що Бог зробив для нас хорошого. А також про те, чого Бог не зробив. Бо, можливо, в тому, що Він не зробив, більше благословінь, ніж в тому, що Він для нас зробив. І якщо, можливо, у вас під час цього буде запитання, Боже, ну де ти в моїй ситуації? Скільки я молю? Скільки я прошу? Боже, де ти? Знаєте, де Він? На хресті. Помирає за цю ситуацію. Помирає за те, про що ми думаємо, відповіді ніякої немає. І це точно не від Бога. Він на хресті помирає за це. Тому давайте зараз усі піднімемося, підведемося. Я прошу служителів підійти до причастя, взяти хліб та сік. Причастя можуть приймати члени нашої церкви, члени інших церков, люди, які прийняли водне хрещення, які не перебувають на замітці чи на сключенні. Давайте зараз, коли буде лунати поклоніння, і ми будемо приймати причастя, ми, по-перше, згадаємо про ті звичні речі, які нас оточують зранку до вечора. Про те, що нас є, але ми так до цього звикли, що навіть не помічаємо. Згадаємо про все те хороше, що Бог дав. Друге, давайте порадіємо за себе, за всі наші досягнення вже сьогодні. Та будемо ми краще, досягнемо більше, але сьогодні ми вже класні, це від Бога, це не наше. І третє, давайте подякуємо Богу за все, що, можливо, Він для нас не зробив, знаючи, що це найліпше, що Він міг зробити для нас. Подякуємо Богу за всі труднощі і проблеми, адже в них Він з нами. Давайте помолимося за причастя. Боже, ми благословляємо цей хліб, цей сік. Ми знаємо, що це Твоє тіло і Твоя кров, Бог, які проливалися за нас, за кожну нашу проблему, за все, що ми мали, Господи, за все, через що ми плачемо, за все, через що ми взиваємо і кличемо до Тебе, Боже. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо, що там на хресті Ти помирав, Господи, за те, що ми зараз так часто сприймаємо, як само собою відомо для нас, Бог. Але ми дякуємо Тобі за це. За здоров'я, за життя, за живих батьків, за друзів, Господи, за одяг, за спасіння, за те, що ми не відійшли від Тебе, як багато хто з друзів міг відійти в цей час. Бог, за те, що ми з Тобою, я дякую Тобі. Банальні речі, Бог, але я так часто не помічав і не цінував цього. Я дякую Тобі, Боже. Боже, також я дякую за те, що Ти довів мене до цього дня з якимись результатами і здобутками, Бог. Для мене часто це так мало, так незначно, але, Боже, це від Тебе все. Я дякую за ті перемоги, які я маю. Я дякую за ті досягнення. Я дякую за роботу над собою, над своїм характером, Бог. Я дякую за те, що я вже такий, який я є. Спасибі, Бог. І я дякую за те, що в цих складних обставинах, які у мене є, Ти зі мною. Я дякую за те, що під час цієї війни в нашій країні Ти з нами.
Я дякую тобі за те, що у всьому, в чому я відчуваю біль і розпач, ти теж там. І я дякую за те, що так чи інакше, врешті-решт, це буде на благо, тому що ти добрий і ти віддав за це своє життя. Роздайте, будь ласка, дорогі брати, причастя усім. А зараз буде молитва, вірніше, буде пісня поклоніння. Під час неї я прошу вас розмірковувати. Я прошу поміркувати про ці три речі. І потім ми разом приймемо причастя. Я прошу поміркувати про те, що ми маємо, але до цього звикли. Прошу поміркувати про ті здобутки, досягнення, дари, таланти, про ті дві рибки і п'ять хлібів, які у нас є. І також прошу поміркувати про те, за що ми не знаємо, як можна дякувати. Про те, що викликає найбільший біль і розпач. Подякувати також за це. Давайте будемо міркувати і шукати Бога, розуміючи, що Він добрий, благий, і все, що ми маємо, від дихання в наших ніздрях до можливості сказати Йому, які слова, це все від Нього. Святий, святий є Він. Співаю пісню тому, хто дійсно свою любов до нас явив. Прийміть рішення бути вдячними щодня. Я вірю, зараз я чую Бога. Він говорить, що Він хоче сильно благословити вас. Хтось вже давним-давно міг би отримати своє благословіння. Просто побачте все, що ви маєте, як благословення від Бога. Оцініть. Хтось має менше, хтось взагалі нічого не має. Бог це дав для вас, як Його подарунок. Просто подякуйте за все. Перерахуйте в своєму серці. Батьків, можливо, у вас немає стосунків з батьками, ви не знаєте, як їх пробачити за все, що вони зробили. Але вони вас народили. У мене теж з татом немає зараз стосунків, які я хотів би мати. Він полишив родину. Але я дякую йому за те, що я з'явився на цей світ. Мене могло не бути. Боже, ну дякую тобі за все. Подякуйте за все. Найпростіше, найбанальніше. Боже, ми дякуємо тобі за все, що ти зробив для нас. Найбільше, Бог, найбільше ми дякуємо за твою жертву на хресті. Бог, цей хліб, який ми триваємо, цей сік, це символ твоєї крові, Бог. Для того, щоб не піти в пекло нам, ти прийняв на себе покарання, Бог, за всі наші гріхи. Ти, безвинний, прийшов на цю землю і дав себе розп'яти.
Ми дякуємо тобі, найголовніше, Бог, найголовніше серед всього, за що ми дякували сьогодні. Ми дякуємо тобі за твою жертву. Ми дякуємо за те, що тоді, в Гефсиманському саді, тобі теж не хотілося робити це. Ти просив, щоб ця чаша оминула, і вдячним тобі точно навряд чи хотілося би бути. Але ти, Бог, прийняв цей виклик. Ти сказав, нехай буде твоя воля, Батьку, і пішов на хрест. Ми дякуємо за це. Ми дякуємо. Дорогі брати і сестри, давайте візьмемо причастя, хліб та сік. Чаша з соком відкривається з боку меншого виступу. І прямо зараз зрозуміємо, що це не хліб і не сік. Це тіло та кров Христа. Давайте просто уявимо. Давайте уявимо це. І зрозуміємо, що найголовніше, що нам дав Бог, це імена, записані в книзі життя. І те, що ми не будемо нести покарання за свої гріхи. Боже, ми дякуємо тобі за цей хліб, прообраз твого тіла. Дякуємо за те, що там на хресті ти робив все, за що ми сьогодні можемо сказати тобі спасибі. Ми приймаємо цей хліб. Ми дякуємо за цей сік, як за твою кров, і дякуємо, що вона пролилася за кожне дякую, яке ми зараз можемо звершити до тебе. І дякуємо тобі за це. Можете прийняти причастя? Можна співати. Святий, святий Боже, ми дякуємо тобі, всемогутній Бог, дякуємо тобі за все. І, друзі, з вашого дозволу, я помолюся молитвою подяки за ці потреби, як відповідь від Бога, яку ми вже вірою приймаємо зараз. Я точно знаю, що ця відповідь, вона вже готова. Ми так часто просимо. Давайте подякуємо за те, що все, що ми тут попросили, воно отримає свою відповідь. Навіть якщо зараз тут землетрус відбувається, навіть якщо тут запитання, да що це? Що це? Тут є відповідь від Бога. Боже, ми довіряємо тобі ці потреби, і ми дякуємо тобі за те, що ти відповіси на кожну з них. Ми дякуємо за те, що ти сказав в своєму слові, що твоїми ранами ми зцілені, і тут зцілення людей. Ми дякуємо за те, що ти сказав, що в тобі свобода, і тут звільнення людей. Ми дякуємо тобі за те, що ти сказав, що ти став жебраком заради нас, щоб ми збагатилися твоєю жертвою, і тут наше процвітання. Ми дякуємо, що ти сказав, що ти даєш життя з надлишком, і тут наш надлишок. Ми дякуємо, що ти сказав, що віру в Ісуса Христа будеш врятований ти і весь твій дім, і тут спасіння моїх близьких. Я дякую тобі за нього, я бачу його. Я дякую за перемогу нашої країни, тому що ти так сказав, Господи, що ти, хто копає яму, сам в неї потрапить, і ти, хто розставляє капкани, сам в них потрапить. Ми дякуємо, що тут перемога нашої країни. Ми дякуємо тобі, Господи. Ми дякуємо за дитячі потреби, які тут є, і за відповідь на них. Ми дякуємо за ці потреби і за відповідь на них. Ми дякуємо тобі за це. Ми дякуємо, і зараз ми будемо дякувати за те, що Господь підтримав нашу країну ось цей час в молитві за Україну. Бог, ми дякуємо за те, що вже майже 3 роки, Бог, ти з нами. За те, що коли нам давали максимум 3 дні, вже майже 3 роки ти з нами. Ми дякуємо тобі за це. Ми дякуємо за те, що ти захищаєш нас від дронів, від ракет. Дякуємо. Дякуємо за цих людей, героїв, яких ти знайшов серед нас. Таких же простих людей, але які пішли на фронт, просто вирішили піти і зараз там. Отче, я дякую тобі, Бог, що вони це зробили, Бог. Дякую тобі за ці серця цих людей. І дякую за наших волонтерів. Я дякую і прошу, збережи, Бог, тих людей, які на фронті, які нас захищають. І віддячі їм за їх вчинок, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую за наших партнерів, які нас підтримують. Я дякую за наше правління і президента. І благословляю їх, Бог. І ми дякуємо за завершення війни. Ми дякуємо за мир, який настане ось-ось вже скоро. Ми дякуємо за те, що в цьому землетрусі ти з нами. І за те, що, Господи, твоя воля, вона на добро, на благо і на порятунок. І хто в це вірить, воздай сильну славу Господу! Дякую, що подивились це відео. Диявол кидає мільярди доларів. Тисячі, мільйони людей працюють на нечистоту, на гріх, на беззаконня. Поставивши лайк, підписавшись на цей канал, поділившись з друзями, ми зможемо розповсюдити віру
доброту, любов і Царство Боже. Дякую вам, благословляю вас.